Третя година дня. Студенти-іноземці спілкуються біля головного корпусу університету та в коридорі. Серед них Махмуд Шабан з Єгипту. Каже, лекцій для відрахованих студентів сьогодні не було. Що робити далі та куди поділися гроші, які платили за навчання, ні він, ні його однокурсники не знають. In room number 137. Підписував контракт у кімнаті номер 137. Мені це сказали зробити у деканаті. У мене є всі чеки. Як так вийшло? Я хочу, щоб уряд, влада України допомогли мені вирішити цю проблему, щоб вони втрутились і допомогли. Зараз ми відрахованні, не знаємо, що буде далі. Зараз ми відраховані, не знаємо, що буде далі, і не знаємо, де наші гроші. Я оплатив 8 тисяч доларів, і от у п'ятницю вони мені в університеті сказали: «Доброго ранку, тебе відрахували». На сьогоднішній день, на жаль, накази залишилися у силі і студенти відраховані. Університет продовжує шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Але через ті чи інші причини на сьогоднішній день немає якогось конкретного рішення. Вони ходять на заняття, але контракти не підписані і студенти відраховані. За словами Сергія Нестерова, за наказом ректорату у п'ятницю розпочнеться процедура скасування посвідок на тимчасове проживання в Україні, виданих студентам-іноземцям. Не думаю, що річ іде про депортацію цих граждан. Я не думаю, що мова йде про депортацію цих громадян. Їм просто потрібно буде залишити країну на певний термін або ж перевестись в інші виші. Я безпосередньо не бачуся вирішення цієї проблеми. Я не бачу вирішення цієї проблеми, тому час втрачено. Ці декілька днів, які були для підписання контрактів, вони не використали. Заступник міністра освіти і науки України Роман Греба говорить, Донецький національний медичний університет може позбутися ліцензії на навчання іноземних студентів. З 2020 року всі заклади вищої освіти, які мають бажання навчати іноземних студентів, мають отримувати спеціальну ліцензію. Тобто ліцензія має містити в тому числі право навчати іноземних студентів. А з Донецьким медичним університетом, після повної перевірки того, що відбулося, з'ясування всіх обставин справи, є висока вірогідність того, що ліцензію на навчання іноземних студентів вони не отримають. Перед тим, як надавати ліцензію, буде перевірено, чи є в них можливості для навчання іноземних студентів, чи є створений спеціальний відділ по роботі з іноземними студентами, чи володіють фахівці спеціальними знаннями, чи мають вони достатній рівень англійської мови, чи забезпечені студенти житловими умовами. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. День за днем.